Росія не має жодних підстав утримувати українських моряків і кораблі. Вона має звільнити їх негайно. Про це під час брифінгу заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер, коментуючи рішення Міжнародного трибуналу з морського права. Дипломат нагадав, що українських військовослужбовців незаконно атакували в міжнародних водах, а потім незаконно доправили у Росію. При цьому констатував, Москва не має наміру виконувати рішення трибуналу і не має жодних сил, здатних змусити її це зробити. Також представник Держдепу заявив, що США готові постачати Україні оборонну летальну зброю. Він зауважив, Вашингтон може надати зброю і в межах фінансування, ухваленого Конгресом, і в межах закупівлі зброї самою Україною. Також Волкер наголосив, що Київ виконав свою частину Мінських угод, тепер припинення вогню залежить від Москви. Україна, як і будь-яка держава у світі, має право на самозахист. Це право записане у статуті ООН. І з якоїсь причини попередня адміністрація ухвалила рішення не допомагати Україні посилити її можливості самозахисту. Зокрема, обмеження стосувалося оборонної летальної зброї. Зараз його зняли. І США готові співпрацювати з Україною, так само, як з іншими країнами, та допомагати їм задовольнити свої законні потреби щодо захисту.